Фінансова підтримка, зброя та нові санкції проти Росії. Про це говорив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час свого візиту до Вашингтона. Глава уряду мав зустріч з президентом Джо Байденом. Розповів про звірство окупантів, про численні жертви та значні збитки, а також про зруйновану цивільну інфраструктуру. Прем'єр заявив, що Україна розраховує на спільні зусилля світу для притягнення винних у геноциді до відповідальності. Денис Шмигаль також обговорив координацію зусиль із конгресменами та спікером Палати представників. Зараз ми маємо 4 завдання: мати військове спорядження, мати фінанси, санкції та мати європейську перспективу для моєї країни. Ми усе це маємо. Ми постачаємо нові технології та спорядження. Ми маємо координацію для того, щоб санкції були ефективними. Нам потрібен 6-й пакет санкцій, і ми для цього тісно співпрацюємо. Денис Шмигаль також обговорив фінансову підтримку України з міністеркою фінансів Джанет Єллен. За оцінкою прем'єра, квітень буде важким місяцем для бюджету України і додав, що $500 мільйонів, виділених США, стануть вагомою підтримкою. Одним із ключових питань Шмигаль назвав санкції проти Росії, нафтове ембарго та зупинку російської банківської системи. Сторони домовилися спільно закривати шпарини для обходу санкцій. Про військову підтримку Денис Шмигаль говорив з міністром оборони США Ллойдом Остіном. Йшлося, зокрема, про надання оборонної зброї українському війську. Глава Пентагону відзначив хоробрість українців та запевнив, що США продовжать усіма способами підтримувати Збройні сили України у війні з Росією. А президент Байден оголосив про виділення іще $800 мільйонів на зміцнення здатності України боротися на Сході. Цей пакет включає важку артилерію, 72 гаубиці і 144 тисячі снарядів для них, 72 тактичних машини, 121 тактичний безпілотник, а також польову техніку та запчастини. Джо Байден наголосив, що Росії ніколи не вдасться окупувати Україну. Putin is banking on us losing interest. That's been my view. You heard me say this from the beginning. Путін робить ставку на те, що західна єдність впаде, але ми вкотре доведемо, що він помиляється. Ми не зменшимо підтримку і будемо і надалі стояти з гордим і хоробрим народом України. Ми ніколи не підведемо у своїй рішучості захищати свободу та протистояти тиранії. We will never fail in our determination to defend freedom and oppose tyranny. Байден також оголосив про початок програми «Єдність заради України». Вона дозволить українцям емігрувати з Європи до США за прискореною процедурою. Програма орієнтована передусім на біженців, які мають родичів у США. Також Байден оголосив, що російські кораблі більше не пустять до американських портів. На Донецькому та Таврійському напрямках активізувалися бої вздовж усієї лінії фронту. Про це повідомили у Генеральному штабі. На Донеччині та Луганщині українські воїни відбили 10 ворожих атак і знищили 6 танків, 8 бронемашин, 15 автівок та 4 артилерійські системи рашистів. Ворог здійснює штурмові дії в районі населеного пункту Зарічне та силами до батальйону намагається наступати в районі населеного пункту Рубіжне. Тривають оборонні бої з противником у напрямку населених пунктів Новотошківське та Попасна. Ворог продовжує намагатися за підтримки артилерії здійснювати штурмові дії в районі населеного пункту Мар'їнка. Одночасно ворог посилює угруповання військ на Запорізькому напрямку. Тривають заходи логістичного забезпечення окупаційних військ. Ворог дістав відсічі на півдні нашої країни. В районі Трудолюбівки на південно-бузькому напрямку рашисти вдалися до розвідки боєм. Утім, зазнали втрат і відійшли назад. Чимало поранених та ліквідованих окупантів доправили також до лікарень окупованої Луганщини.
20 квітня цього року у центральну районну лікарню міста Новоайдар було доставлено чергову партію поранених військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, близько 220 осіб та понад 50 тіл загиблих загарбників. Крім того, батальйонна тактична група 136-ї окремої мотострілецької бригади 58-ї загальновійськової армії Південного військового округу, яка діяла на Курахівському напрямку, зазнала значних втрат в живій силі – до 250 осіб та втратила до 10 одиниць реактивних і ствольних артилерійських систем. Врожайний день і на повітряні цілі ворога. Їх напередодні знищено аж 15, зокрема 3 літаки, 3 вертольоти, серед яких і К-52, а також 9 безпілотників типу Орлан-10. Рашисти заборонять виїзд з окупованого Криму. За даними Генерального штабу, таким чином окупанти намагаються запобігти провалу призовної кампанії. Заборонити в'їзд та виїзд з півострова планують уже 30 квітня. Нагадаю, що у тимчасово окупованому Росією Криму наприкінці минулого року завершилася уже 14-та незаконна призовна кампанія. Кількість закликаних до лав армії держави-окупанта кримчан сягнула 34 тисяч людей. Це чергове порушення серед низки воєнних злочинів Росії. Українська влада нагадує, що кримчани силоміць закликані до лав окупантів є жертвами та закликає жителів Криму усіляко уникати можливої служби. А в разі, якщо не вдасться цього уникнути, в жодному разі не брати участі у боях проти України та одразу здаватися у полон. Це збереже життя. Від покарання звільнено, але визнано винним. Окупаційний суд в Криму заочно засудив лідера кримсько-татарського народу Мустафу Джемілєва. Його визнали винним за 3 епізодами. За нібито незаконне придбання та зберігання набоїв та недбале зберігання зброї присудили йому 1 рік позбавлення волі та 35 тисяч рублів штрафом. За нібито незаконний перетин так званого російського кордону 2 роки умовного терміну. Але від покарання, пов'язаного із зберіганням зброї, його звільнено, оскільки минули терміни притягання до відповідальності. А від покарання нібито за незаконний перетин кордону Джемілєва і зовсім амністували. За словами окупаційної судді, у зв'язку із 70-річчям так званої перемоги у Великій Вітчизняній війні. Адвокат Микола Полозов каже, це поразка сторони звинувачення. Фактически от наказания Мустафа Джемилев данным приговором освобожден, хоть и признан виновным. На практике подобные решения выносятся обычно в тех случаях, когда обвинение не доказало вину подсудимого. Чтобы не портить статистику, суды не выносят оправдательные приговоры. Заочне судилище без участі самого Джемілєва тривало більше 20 місяців. Справа була сфабрикована на швидкоруч після оголошення лідерами кримських татар маршу на Крим навесні 2020 року. За словами захисту, цю справу вигадали для дискредитації лідера кримсько-татарського народу перед міжнародною громадськістю. Факт незаконного перетину так званого російського кордону окупанти у суді довести не змогли, бо Джемілєву не вручали офіційної заборони на в'їзд до Криму. 3 травня 2014 року Мустафа Джемілєв спробував потрапити додому, але окупанти без жодних підстав його через адміністративний кордон не пропустили. На це тисячі кримських татар із національними прапорами вирушили у бік пункту пропуску для зустрічі лідера. Окупанти стягнули військових та заблокували проїзд. Тоді Мустафа Джемілєв для уникнення протистоянь вирішив повернутися до Києва. Рештки Москви тепер музейний експонат. Російський крейсер поповнить колекцію музею військово-морських сил, бо відповідно до Конвенції ЮНЕСКО усі сліди людської діяльності на дні моря у межах нашої економічної зони є власністю України. Ми взяли цей об'єкт, а тепер це об'єкт підводної культурної спадщини України на державний облік, на науковий облік під номером 2064. Взагалі він підпадає під категорію
рідкісні зразки науки та техніки. А в нашому випадку це рідкісний зразок військово-морської техніки. Точне місце перебування крейсера-потопельника передали британські партнери. Це у 80 милях від Одеси. Глибина там сягає приблизно 50 метрів. Таких крейсерів побудували лише 4. Варяг на Тихому океані, маршал Устінов на Північному флоті РФ. Крейсер «Україна» такого ж типу нині зберігається на Миколаївському заводі і стане кораблем-музеєм. А завдяки українським воїнам їх у нас 2. Піднімати його ніхто не буде. В майбутньому це буде надцікавий об'єкт для дайвінгу. Враховуючи його габарити, а це приблизно як 14-поверховий житловий будинок, його видно навіть не особливо занурюючись. На сьогодні це найбільший затонулий об'єкт у Чорному морі. Уже на оформленні наступний об'єкт підводної культурної спадщини, номер 2065. Це прикордонний сторожовий корабель «Ізумруд», який, за інформацією Військово-морських сил України, теж потоплено. На сьогодні ми чекаємо більш-менш точних координат, щоб зрозуміти, в яких водах він лежить. Але взагалі наша думка, що найближчим часом наші державні фонди будуть поповнені багатьма зразками, а краще всім Чорноморським флотом.